Цього року ArcelorMittal Кривий Ріг відзначає своє 90-річчя. З цієї нагоди департаментом з корпоративних комунікацій організовано масштабний проєкт, який залучив більше 100 дітей з Криворізької художньої школи номер 1 імені Олександра Васякіна. Ми, по-перше, дуже вдячні організаторам за те, що звернулися саме до нашої школи, тому що для нас це чудова нагода показати творчість наших дітей, співпрацювати з таким великим підприємством, зіркою нашого міста і всієї України Арселором. Ми дуже вдячні ще за те, що організатори віднеслися до наших учнів з повагою, з любов'ю. Ще такого не було, тому що було надані художні матеріали для того, щоб діти малювали і виконували свої роботи. Мене вразила ця картина, тому що вона така ярка була. І в неї дуже багато різних цікавих рослин. І ще я зробила її за 2 вихідних. Проведено конкурс малюнків на тему споруд, у яких використана продукція нашого підприємства. Коли було об'явлено конкурс до 90-річчя ArcelorMittal, діти дуже надихнулися, особливо коли побачили ті споруди, які за допомогою цього підприємства були збудовані у всьому світі. Діти мали можливість обрати одну зі знаменитих споруд та зобразити її на своїх картинах. Юні художники з великим ентузіазмом взяли участь у конкурсі, демонструючи свій талант та креативність. Також діти відвідали екскурсію від ArcelorMittal Кривий Ріг, де вони прослухали пізнавальну лекцію «Магія сталі» та дізналися про процеси виробництва і застосування нашої продукції. Ця екскурсія була дуже пізнавальною для мене, я багато дізналася. Мені сподобалося, як було поданий матеріал за допомогою 3D-графіки і різних відео. Це було дуже класно. Вони побували в музеї підприємства, де ознайомилися з його історією та досягненнями. Цей проєкт не лише сприяв розвитку творчих здібностей молодого покоління, але й допоміг їм краще зрозуміти важливість сталелеварної промисловості та її внесок у створення сучасних архітектурних шедеврів. Цілком мені дуже сподобалось. У мене ще батько працював і працює на заводі, тому він деякі процеси розказував. І тому це було як доповнення для мене, тому нормально. Мені сподобалось, що я можу сказати. Дякуємо всім учасникам конкурсу та їхнім наставникам за активну участь і чудові роботи, які вони створили. Сподіваємося, що цей проєкт стане лише початком нашої співпраці з творчими колективами та школами. Адже ми віримо, що саме молодь є майбутнім нашої країни і її промисловості.